Доброго дня, з вами компанія «Електромотор». Сьогодні ми поговоримо про міні-трактор «Форте» МТ-181ЛТ. З нами наш експерт Олександр. Зараз більш детальніше розповість нам він. Добрий день. Компанія «Електромотор». Ну, вашій увазі, для вашої уваги є такий тракторець. МТ-181ЛТ. Це мототрактор більш-менш нової моделі, да, тому що до цього йшли моделі РТ. В першу чергу, чим він відрізняється від старих моделей РТ? Це в нього новий вже дизайн, ергономічний дизайн, так називаємий. Високий глушник тракторного типу, вже не в землю стоїть, а вверх, як у нас тракторів настоящих. І додатковий, ще хвилинку. Додатковий генератор. Виносний генератор. Взагалі всіх тракторів це така часта проблема, слабе зарядне. Часто сідає акумулятор. Ці модельці вже це питання вирішили, поставили додатковий генератор струму. Акумулятор в комплекті, так у нас? Так. Це базова комплектація цих тракторів. Електростартер, акумулятор і фрезаметр 20 в комплекті. Що ще по ньому вам розказати? Тут в цих тракторів вже йде гідравліка нового зразка з коротким гідроциліндром. Гідравліка вона йде трьохрежимна, вверх-вниз і плаваючий. По електротехніці стандарт, заднє освітлення, габаріти стопи, повороти, сигнал. Ну, переднє світло фар, дальнє ближнє. Фрези в нас кріпляться як? Фрези в нас кріпляться. Тут знімається ця задня чашка, знімається, і сюди ставиться фреза. Привод до неї буде приводитися за счет цепі. Ну, тут треба його було дозбирати. І сам привод фрези включається річушком тут. Потім за счет гідроциліндра він вверх-вниз піднімається. Ще також хотів сказати, тут вже стоять воздушні фільтри теж нового образця. Здорові, виносні, да, з масляною ванною. Коробки в них мотоблочного зразка, три передачі повишені вперед, три повишені, три понижені, плюс дві задні, і з розблокіровкою. Здається, що такі моделі є, що в комплекті входить і плуг, так? Да? Раніше, так. Да. Раніше вони комплектувалися плугами, але на сьогоднішній день, мабуть, ті плуги вони до цих тракторів занадто маленькі і вирішили, мабуть, їх не ложити. Також ще в них подовжені вали, можна регулювати колію колес. Так як і задню, так і передню, на трьох болтах. Тобто колія регулюється. Тобто трактори у нас на складі, приїжджайте, можете дивитися. Різні модельки в нас є. Це в нас, здається, йде на скільки? На 18 кінських сил. Є 15, так. Да. Є 15, є 18. Телефонуйте в компанію «Електромотор», приїжджайте на склад, дивіться, 5 3-0-3-8.